Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. Новини за день сьогоднішній, 10 грудня, готові до вашої уваги. Нині дізнаєтесь про таке. Спрямування коштів в міський бюджет 2019. З'ясувати, чому не враховують субсидію. Розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Встановили підозрюваних. Дочекалися. Покращення дорожнього покриття. Вже і на Закарпатті. Дні польського кіно. Змагалися. Турнір з гандболу. Минулої доби російські окупаційні війська обстрілювали позиції українських військових на Донбасі, внаслідок чого один захисник отримав поранення. Водночас бійцям ЗСУ вдалося ліквідувати двох проросійських бойовиків. Про це йдеться у зведенні штабу операції об'єднаних сил в Фейсбук. Окупанти прицільно обстрілювали позиції ЗСУ неподалік Новотошківського, що на Луганщині, та хутора Вільного на Попаснянському напрямку, а також опорні пункти українських бійців поблизу населених пунктів: Станиця Луганська, Авдіївка, Тарамчук, Красногорівка, Шахта Бутівка, Павлопіль, Водяне та Гнутове. Проросійські бойовики вели вогонь з гранатометів різних систем великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Також наголошується, що ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається під контролем українських військових. В ЗСУ спростували фейк про осінній призов на військову службу. У мережі поширюють неправдиву інформацію про призов на строкову військову службу в Україні у жовтні-грудні 2018 року, який продовжено на один місяць у зв'язку зі збільшенням кількості призовників. Про це повідомили у сухопутних військах ЗСУ. Так, нерідко у мережі публікують фотознімки військових у громадських місцях та підписують, що нібито військові комісаріати проводять облави і крадуть людей прямо на вулицях. В сухопутних військах ЗСУ заявляють, що такі повідомлення робляться або на замовлення противників відбудови Збройних сил України, або для саморекламування, та ніяк не для підвищення іміджу військовослужбовця як захисника своєї держави. А якщо є питання, радять звертатися в офіційні установи, а не до військових експертів і неіснуючих представників Генерального штабу Збройних сил України. ЄС ввів санкції проти організаторів псевдовиборів на Донбасі. Міністри закордонних справ країн Євросоюзу 10 грудня затвердили рішення про запровадження санкцій проти 9 осіб, відповідальних за організацію незаконних виборів на території окупованих районів Донецької та Луганської областей. Про це повідомив журналіст Рікард Джозвяк у Твіттер. Раніше проведення псевдовиборів засудили на засіданні Ради безпеки ООН. Наприкінці жовтня на Закарпатті з'явилося понад 20 білбордів із написом «Зупинимо сепаратистів» під фотографіями лідерів угорської нацменшини регіону. У цій справі розпалювання міжнаціональної ворожнечі правоохоронці розшукали підозрювану 31-річну жительку Мукачева. Детальніше розкажуть мої колеги. Доки не будуть притягнуті до відповідальності виконавці і тим більше замовники таких провокаційних акцій, доти це буде повторюватися. Ми б хотіли призупинити, щоб воно призупинилося. Значить, треба притягнути до відповідальності, покарати відповідно до законодавства України. Заступник голови Закарпатської обласної ради сподівався на встановлення авторів провокаційних білбордів, які з 19 на 20 жовтня розклеїли в декількох селах Закарпаття. Мова йде про плакати з надписом «Зупинимо сепаратистів», де зображені лідери угорської нацменшини Василь Брензович, безпосередньо Йосип Борто та Ілдика Орос. Згодом з'явився ще один плакат «Подолаємо фашизм разом», на якому зображені нібито голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль та Ілдика Орос. Майже за два місяці час організатора, а точніше організаторку, поліція встановила. Це 31-річна жителька Мукачева. За злочин жінці вже повідомили про підозру. Оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28 та частина 2 статті 161. Тобто умисні дії, спрямовані на приниження національної честі і гідності, вчинені службовою особою за попередньою змовою групою осіб. За даними поліції, під час обшуку підозрюваної знайшли речові докази. Але про які саме докази йдеться та для чого пересічній громадянці підливати масло у вогонь у стосунках двох країн, які на той час і без того були не кращі, правоохоронці обіцяють повідомити згодом. З приводу вилучених речових доказів, а також мети розміщення цих білбордів, це є таємницею слідства. І, власне, щойно у нас буде підготовлено обвинувальний акт, я думаю, ми вам зможемо про це розказати. Наразі поліція проводить подальше слідство, встановлює всі обставини, а також особи співучасників жінки. За офіційною версією, слідчі встановлюють коло осіб, які можуть бути співорганізаторами розпалювання міжнаціональної ворожнечі. В обласній адміністрації припускають, що справжніх замовників та авторів плакатів далеко шукати не треба. Вона
тривалий час працює, тісно дуже працює із партією «Єдиний центр». Вона робить макети, друкує їм таку друковану продукцію. Ми точно знаємо, що це була і виборча кампанія 2014-го, і останні виборча кампанія 2015-го. Хто за цим стоїть, це, в принципі, неважко здогадатися. Якщо ще додати, що лідер партії «Єдиний центр» Віктор Балога останнім часом, у нього дуже багато антиугорських таких постів у соцмережах. Ці борди, вони були явного антиугорського спрямовання. Це цілком вписується у політику зараз цієї партії. Ми спробували дізнатися в самої підозрюваної, для чого їй втручатися в українсько-угорські стосунки. Проте відповіді так і не отримали. Питаю, з якою метою ви замовляли розповсюдження білбордів із угорцями? За розпалювання міжнаціональної ворожнечі, мукачівці, яка, очевидно, виконувала чиєсь замовлення, світить виправні роботи до 2 років або в'язниця до 5 років. Вже завтра відбудеться позачергова сесія Мукачівської міської ради, на якій планують затвердити бюджет міста на 2019 рік. Не дивлячись на те, що коштів у бюджеті буде більше, ніж торік, витрачати на ремонти доріг, міжквартальні проїзди та освітлення планують менше. Тему продовжить Ірина Грабко. Сьогодні у Мукачеві відбулася бюджетна комісія, основним питанням якої стало прийняття бюджету на 2019 рік. Не дивлячись на те, що бюджет міста зріс і наступного року це буде 1 мільярд 220 мільйонів гривень, до багатьох витрат у депутатів є питання. У бюджеті міста зменшується кількість коштів, яка передбачається на ремонт доріг, на ремонт внутріквартальних проїздів, тротуарів, на освітлення. Тому з логіки влади, напевно, можна зрозуміти, якщо зменшують, у порівнянні з минулим роком, маю на увазі, якщо зменшується обсяг фінансування, то, напевно, влада думає, що в нас дороги покращили, стали кращі, внутріквартальні проїзди стали хороші, освітлення само собою оновилось. Тому це мені взагалі було незрозуміло, тому що завжди депутати вболівають, в першу чергу вимагають, щоб розвивалася інфраструктура. Те, що на дороги та освітлення варто витрачати більше, вважають і містяни. Їздити дірявими вулицями та ходити темними провулками люди не бажають. У нас якраз от я йшла як-то вечором і не було світу. І що думаю, чого не поставить столби зі світом? Плохо. Я на набережній живу. Погано, бо у нас дороги взагалі немає. Ніде. По цілому городі, де є нормальні дороги. Ми при Європі живемо, близько їздимо туди, бачимо, що там, а що тут. Ну, взагалі-то я відношуся якби негативно, тому що треба ж було гроші освоювати. Ну, дивіться, які в нас дороги і так далі. А це гроші не освоєні, можна було освоїти. У капітальних видатках також майже не передбачаються капітальні ремонти дахів у місті. А питання дірявих дахів не менш актуальне для мукачевців, аніж питання дірявих вулиць. Натомість серед масштабних планів декілька інших об'єктів. Реконструкція загальноосвітньої школи номер 16, це біля 46 мільйонів на одну школу. Проєкт є, в принципі, але я теж не розумію, ну стільки багато коштів на ремонт однієї школи, можна побудувати ще одну нову за ці гроші. Будівництво, реконструкція школи номер 2 також біля 18 мільйонів. Тобто є ряд об'єктів, по яким відділяється дуже багато коштів. В той час, як на ремонт якихось таких, кажу, дрібних по місту об'єктів, гроші практично не передбачені. На фоні інших невирішених питань, які затягуються з року в рік, такі об'єкти здаються досить дивними, зазначає депутат. Ми зараз передбачимо кошти, але проєктна кошторисна документація і експертиза тих об'єктів нових буде здійснюватись мінімум півроку, можливо, і більше. Тому що знаємо по практиці цього року, що деякі об'єкти цілий рік просто гроші провисіли, тому що так довго робилась документація, що вони встигли профінансуватись. Тому, звичайно, у мене завжди пропозиція, для чого нам закладувати, передбачити кошти на будівництво нових об'єктів, які і так не встигнуть виконатися в цьому році. Давайте закладемо на нові об'єкти гроші лише на проєкт, а виконувати будемо по тих проєктах, на які вже готові документація, що можна просто брати з нового року, оголошувати тендер і приступати до роботи. Загалом збільшилися видатки на освіту, медицину та культуру. Щодо спорту, то цей напрямок серед аутсайдерів фінансування. Планується, що виділять близько 7 мільйонів гривень.
Із січня 2019-го закарпатцям потрібно переукласти договори з постачальниками електроенергії. З початку 2019 року в Україні стартує перший етап реформи ринку електроенергії, як це передбачено Законом України про ринок електроенергії, який ухвалений в липні 2017-го. Згідно з цим документом, уже 1 січня послуги споживачам надаватимуть дві окремі компанії – оператор розподільних систем і постачальник. У Закарпатській області це відбуватиметься так. ПрАТ «Закарпаттяобленерго» і надалі обслуговуватиме електрообладнання, займатиметься оновленням, реконструкцією, будівництвом мереж тощо. ТОВ «Закарпаттяенергосбут» постачатиме електроенергію побутовим та малим непобутовим споживачам, а також надсилатиме рахунки на оплату. Для переходу на нову систему Закарпаття необхідно переукласти договори з обома компаніями. Про надання послуг з розподілу з ПрАТ «Закарпаттяобленерго» і про постачання електроенергії з ТОВ «Закарпаттяенергосбут». Щоб реорганізація ринку електроенергії пройшла для жителів області якомога непомітніше, для побутових клієнтів процедура переукладення договорів буде спрощеною. Для приєднання до умов договорів достатньо продовжувати користуватися послугами і оплачувати рахунки. У цьому разі приєднання до послуг компанії, постачальника та розподільчої компанії відбуватиметься автоматично. Нещодавно до нашого телеканалу звернувся житель села Бистриця з проблемою оплати комунальних послуг. Чоловік має субсидію, проте при розрахунку Мукачівський РЕМ її не враховує. Деталі з'ясовували наші журналісти. Пан Георгій звернувся по допомогу. Він має субсидії і пільги, але при сплаті рахунка за електроенергію цю надану державою допомогу і знижку, за його словами, не враховують. Ми вирішили розібратися в цьому питанні і звернулися до сервісного центру Мукачівського району електромереж. У нас є льготи, а нам не хочуть вводити. От, читайте самі. Віталій Маргітич – заступник начальника сервісного центру Мукачівського району електромереж. Займається питаннями споживання електроенергії, які стосуються жителів міста Мукачева, а не району в цілому. Люб'язно погодився нам допомогти. Заходіть, я вам все розкажу. На камеру, не на камеру, тобто в тому питанні немає. Присядьте, дядушка. За два місяці. За жовтий місяць 43,96, 68,94 за 11 місяць і разом 112,90. Пільга «Діти війни». Вона була призупинена в зв'язку з призначенням субсидії. Споживач, якщо оформляє субсидію, він має право або на пільгу, або на субсидію. Важливо знати, що субсидія – це адресна безготівкова допомога, яка надається на погашення витрат з оплати житлово-комунальних послуг. Під пільгою в загальному випадку розуміється якась знижка, поява преференцій в отриманні будь-яких соціальних благ. А також слід пам'ятати ще одну важливу річ щодо пільги «Діти війни». І на опалювальний період. Коли надана субсидія, пільга «Діти війни» закрита. Також питання викликали й інформаційні рахунки пана Георгія. Програма складена таким чином, якщо у споживача, значить, при нарахуванні йде мінусовий рахуночок, ми йому надаємо точно такий же от рахуночок інформаційний. Усі дані про заборгованість або переплату повідомляються в так званому інформаційному рахунку, який слід зберігати, щоб у разі виникнення якихось запитань можна було б розібратися, зазначає Віталій Маргітич. Зброя, гроші і наркотики. Цими вихідними в Мукачеві спецназ «Корт» прямо на вулиці затримав 4 осіб, яких підозрюють у виготовленні та розповсюдженні наркотичних засобів на території Мукачева та прилеглих районів. Серед підозрюваних – місцеві жителі від 19 до 34 років. У приміщеннях фігурантів проведено обшуки, в ході яких було вилучено. Правоохоронці вилучили 3 пістолети, 3 ножі, дерев'яну биту, а також прилади для вимірювання ваги наркотиків. Крім того, ще вилучили близько 60 тисяч гривень та автомобіль. Усім 4 фігурантам справи повідомлено про підозру. Цими днями правоохоронці затримали 24-річного жителя міста Луцьк, який віз на Закарпаття понад 200 кілограмів бурштину. Чоловіка зупинили на посту в Нижніх Воротах на автомобілі Toyota Land Cruiser. Про ймовірне порушення поліцейським повідомили співробітники Служби безпеки України. Звідки у волинянина сонячне каміння та з якою метою він завозив його на територію нашої області, встановлюють правоохоронці. Якого наразі опитали, за фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України. Це є порушення правил охорони надр. Наразі
речові докази вилучено. У справі триває подальше слідство. За скоєне чоловіку загрожує обмеження або позбавлення волі до 5 років з конфіскацією знаряддя для видобування дорогоцінного каміння. Цими днями прикордонники відділення Велика Бігань в ході скоординованих дій зі своїми угорськими колегами зловили 2 нелегальних мігрантів. Затримати правопорушників вдалося завдяки оперативному обміну інформацією про затримання прикордонниками Мукачівського загону чоловіка без документів, який повідомив, що він є громадянином Ємену. В результаті подальших спільних пошукових заходів угорські прикордонники зі свого боку затримали чоловіка без документів, який назвався громадянином Сомалі. Наразі нелегальних мігрантів доставили до пункту тимчасового тримання Мукачівського прикордонного загону. В області знову зафіксовано випадок жорстокого поводження з твариною. Цього разу на Ужгородщині в селі Кам'яницька Гута знайшли мертвого собаку на прив'язку. Навкруги трупа тварини кров, що свідчить про ймовірне катування. Про вбивство тварини повідомили в зоозахисній групі «Кожен має другий шанс». Нагадаємо, за кілька місяців на Закарпатті зафіксовано до 10 випадків жорстокого поводження з тваринами. Стан дорожнього покриття й досі є однією з найболючіших проблем в нашому регіоні. Однак певне покращення вже є. Варто відзначити, що наразі пріоритетом такий є капітальний, а не ямковий ремонт. І на Хущині вже почали відновлювати автошляхи. Детальніше за мить. Ось так в основному виглядають закарпатські автошляхи на периферії. Подекуди куди гірше. Водії запасаються неабияким терпінням, аби подолати таку дорогу. Від Ізи до Кушелева ми бачимо зіпсоване дорожнє покриття. Тим не менше, цього року позитивні зрушення в Хуцькому районі є. Принаймні, у цьому запевняє районна влада. Підготовку до будівельного дорожнього ремонту, власне, ми розпочали ще на початку 2018 року. І перше важливе і серйозне велике завдання, яке стояло із нами, це виготовлення проєктно-кошторисних документацій по багатьом напрямкам нашого району, після чого отримали відповідні експертизи і, власне, розпочали процедури закупівель, тобто оголосили необхідні тендерні процедури. Ділянку дороги Липча-Іза, так само оголошені тендерні процедури, є у нас переможець, і якщо дозволить, скажімо так, не буде якихось надзвичайних обставин, плануємо приступити до реалізації і цього проєкту у 2019 році. Тож поки одні чекають на дорожні покращення, інші вже дочекалися. Наприклад, частина дороги Кошелево-Залом, котра за останні роки мала на свою адресу численні нарікання з боку місцевих, наразі отримала друге дихання. Це відрізок дороги Кошелево-Залом. Загальна протяжність дороги, якщо не помиляюся, трошки більше 2 кілометрів. Кошторисна вартість біля 7 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми капітально реконструювали дорожнє покриття протяжністю 1 кілометр, 100 чимось метрів і з загальною кошторисною вартістю 2 мільйони 800 тисяч гривень. І, власне, як тільки, повторюся, дозволять погодні умови, надійдуть відповідні кошти нам на рахунки, продовжимо роботи у 2019 році. Власне, відремонтували дорогу за рахунок держави, зокрема через дорожній фонд, який акумулює кошти на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання автомобільних доріг як державного, так і місцевого значення. А лобіювали питання ремонту народний депутат України Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради Мирослав Білецький, каже сільський голова. Дорожній ремонт Кошельово-Залом ми дуже довго чекали і надіялися, що з року в рік прийдуть зробити дорожня служба. Але чогось по якоїсь причині не робилося якісь ямочні там ремонт, але це протягом 10 років нічого не робилося. І тут прийшли люди і зробили. Це дуже важкий участок ремонтованої дороги, капітального ремонту, тому що це дуже було підйом і дуже було опасно для маршруток, для любої техніки, любої машини, хто піднімався вгору до іншого села. Незважаючи на усю складність робіт, підрядна дорожня фірма їх виконала. І наразі автобуси через найскладніший відрізок дороги таки курсують у сусідній Залом, а ще торік перевізники відмовлялися сюди їхати. Добре, файно зроблено. Добре, файна дорога. Ця дорога також перемикається вже з комунальним автошляхом, однак коли відремонтують його, голова села коментувати не береться. Причина – відсутність коштів у сільському бюджеті.
сподіваємося, що ця дорога буде у ближайший час зроблена. До слова, ремонт стартував тут восени, за майже 2 місяці завершився. Результат роботи наразі очевидний, матиме продовження він уже наступного року. Традиційно в грудні на Мукачівщині проводитимуть операцію «Новорічна ялинка», в рамках якої спеціальні рейдові групи перевірятимуть не тільки лісові господарства області, а й законність продажу на ялинкових ринках і в інших місцях реалізації новорічних красунь. Сьогодні відпуск заготовлених лісокористувачами ялинок дозволяється тільки за наявності на їхньому зрізі відпускного клейма з незмивною фарбою, спеціального чіпа, який кріпиться на стовбур хвойного дерева із обов'язковою видачею супровідних документів. Єдиним документом на право перевезення новорічних ялинок на території області є товарно-транспортна накладна, встановленого зразка з відповідними позначками, хто відвантажив зелений товар, з якого лісогосподарства. Ситуація із забрудненням атмосферного повітря в Ужгороді не покращується. Протягом листопада 2018 року лабораторією спостережень за забрудненням атмосферного повітря Закарпатського центру з гідрометеорології на 2 стаціонарних постах спостережень відібрано та проаналізовано 836 проб атмосферного повітря Ужгорода. В порівнянні з жовтнем в листопаді зросла середньомісячна концентрація діоксиду та оксиду азоту, пилу, розчинних сульфатів, забруднення діоксидом сірки і оксидом вуглецю залишилось на рівні попереднього місяця. Концентрація формальдегіду в атмосферному повітрі зменшилась. У першому рейсі «Інтерсіті» з Мукачева до Будапешта їхало 10 пасажирів. 9 грудня потяг сполучення Мукачево-Будапешт вперше стартував о 12:30 за київським часом. Наразі курсуватиме один вагон. Це робота в тестовому режимі, поки сторони зможуть відслідкувати попит. Представники «Укрзалізниці» зазначають, що якщо буде попит, найближчим часом додадуть один або два вагони. Курсуватиме потяг за таким графіком. Відправлятиметься о 12:30 з Мукачева і о 19:37 прибуватиме до Будапешта за київським часом. Зі столиці Угорщини потяг вирушатиме о 8:23, о 7:23 за європейським часом і о 15:25 київського часу прибуватиме в Мукачево. Вартість квитків – 680 гривень та трохи менше 21 євро. Придбати їх можна в касах вокзалів в Мукачеві та в ЧОПі. Із сучасною польською культурою 2 дні знайомили ужгородців. Покази польського кіно, які 7 років проводили у Львові, цими вихідними вперше влаштували і на Закарпатті. В обласному центрі представили 3 кінострічки, а також тематичний концерт і фотовиставку. Покази сучасного польського кіно під високим замком в Ужгороді влаштували у галереї «Ілько». Організатором культурної події стало Генеральне консульство Республіки Польща у Львові. У такий спосіб вирішили познайомити українців із різними аспектами життя у сусідній країні. Для першого показу обрали фільм, тема якого близька обом народам. Знаєте, нам було важливо, щоб показати фільми, в яких є сучасне польське суспільство. В яких є питання, в яких є сумніви, в яких є радості сучасних поляків. Ну, сьогодні відкриваємо фільмом «Тиха ніч», якого мотив є дуже актуальний і для українського суспільства. Це мотив еміграції і повернення. Нелегкого, непростого повернення вихідця, який повертається на батьківщину. Знята минулого року стрічка «Тиха ніч» у 2018-му отримала найбільше нагород у Польщі. Одразу 10 нагород від Польської кіноакадемії, а також відзнаку за найкращий фільм на кінофестивалі у Гдині. Це кіно про молодого поляка, який напередодні Різдва повертається з Великобританії до батьківського дому. Режисер Пьотр Домилевський знімав фільм у рідній місцевості. Автори стрічки вважають, його тематика стосується не лише поляків. Звісно, ми живемо в світі, де події цього фільму можуть стосуватися кожного з нас. Цей фільм міг так само розвернутися в Україні, Румунії, колишній Югославії, в Африці, Південній Америці. Цей фільм виходить за межі одного народу і показує історію людських життів. Ще 2 фільми, які відібрали для показів в Ужгороді, мають менше відзнак, але й менш драматичні. За відгуками українських глядачів, Генеральне консульство Польщі визначить, яку культурну програму готувати на наступний рік. На наступний рік, напевно, повернемося з переглядом кіно. Напевно, будемо думати про зміцнення співпраці наших митців.
і дослідників мистецтва. Ми тут зіткнулися з колом дуже людей, дуже зацікавлених дослідженням спадщини культурної нашої частини Європи, в тому числі образотворчого мистецтва. Ті, хто не встиг на кінопокази, ще мають змогу ближче познайомитися з польською культурою. Одночасно з кінопоказами в галереї «Ілько» розпочалася виставка фотографій «Ретроспекція 70». Їхній автор – викладач кіношколи у Лодзі Яцек Купровіч. Він навчав кілька поколінь польських кіно- і телеоператорів. Виставка його світлин триватиме до 6 січня. Вже вдруге на Тячівщині відбулися змагання із гандболу. За звання найкращого боролися 4 населені пункти району, що представили по дві команди вікових категорій 2006 та 2007 і 2008-2009 років. Детальніше про турнір у наступному сюжеті. Вже вдруге на Тячівщині відбулися змагання із гандболу. Традиційно участь у турнірі взяли дівчатка двох вікових груп – 2009-2010 року та 2006-2008. Цей турнір ми проводимо вдруге раз за підтримки народного депутата Василя Петьовки. Ми збираємо діточок двох вікових груп – це 2009-2010. Діточки, які тільки перший рік записалися в нашу спортивну школу, і дівчатка 6-8 рік, які вже тренуються 2-3 роки, і в них непогані результати. Традиційно свої команди представили Солотвино, Нижня, Апша, Грушево та Тячів. Чотири команди приймають, вже дві вікові групи, це виходить 8 команд. Це старша вікова група і молодша вікова. 4-4. 4 маленькі команди, 4 старші команди. Бачите, в цьому залі ходять діточки із Бедевлі, з Руського Поля, з навколишніх сіл, де їм ближче займатися. Юні спортсменки поділилися із нашими журналістами, якими хитрощами можна здобути перемогу. Обійти гарно, розвести, скриту передачу. Тренери команд вважають, що запорукою успіху гри є бажання тренуватися та командний дух. Командна гра, дружність їхня – це і є запорукою наших успіхів. І саме завдяки злагодженій грі перемогу у турнірі цього року здобула команда Тячівської дитячо-юнацької спортивної школи. Дівчата свою перемогу присвятили тренерам. Тому за те, що вони нас вчили, терпіли наші, як ми недобре там робили, терпіли їх. Поведінку. Гандбол – це командна гра. І тільки завдяки спритності і швидкості, а також злагодженій командній грі можна перемогти. Команда Тячівської дитячо-юнацької спортивної школи. Вітаємо переможців! Турнір пройшов за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Солодкі подарунки. Це всі учасники, а переможці, як завжди у спорті, у нас перші, другі, треті місця отримують медалі, кубки, грамоти. Ми за спорт вболіваємо і вдяка тим людям, які дійсно дбають про спорт, здоровий образ життя. І це Варга Василь Іванович, який бере на себе, так сказати, роботу таку нелегку в теперішній час. Ну, а Василь Васильович, звичайно, підтримує спорт і допомагає, в чому може. Розвиток гандболу на Закарпатті набирає стрімких обертів. Про це свідчить збільшення кількості команд по області та й самі досягнення гравців. Закарпаття – це одна з столиць гандболу, тому що Ужгородські Карпати, у нас є чемпіонка України, це базова команда Закарпаття, під нього є Ездюшор, віддільно працює Хуст, Тячів, Берегово, Перечин. Включається. Є 8 команд, які приймають участь у всіх вікових групах. Чемпіонат області, в Ужгороді. Да, много вже, да. Ми в Венгрії були. В Венгрії, много, да. Чемпіонат України попали в фінал. Да. Оскільки команда Тячівської ДЮСШ стала фіналістками чемпіонату України, директор спортивної школи за сприяння міської влади написала відношення на проведення фінальної частини чемпіонату України саме у Тячеві. Варто сподіватися, що вже у березні закарпатські спортсменки здобудуть першість у головному чемпіонаті країни. Таким було останнє повідомлення на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Допомогти дітям – благодійний аукціон, сесія міської ради, затвердження бюджету на 2019 рік. Наразі це все. Бажаю приємного вечора понеділка. Для вас працювала Яна Шершун. На все добре.